Виходимо по легкі. Зупинилися. 5, 6, 7. Пішли. Раз і два. Раз і два. Раз, та-да. Три, чотири, п'ять, кружим сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ча-ча-ча. Два, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, вперед, три, ча-ча, раз, назад, Андрій, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два. Два, три, ча-ча, раз, два, три. П'ять, шість, сім. І тут десь можете поклони робити до глядача. Давай, давай, давай. The best of each of them. Давай, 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 давай. Вау! Воооо!